вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні наш гість – настоятель Тернопільського храму Матері Божої Скоропослушниці Української Православної Церкви Київського Патріархату отець Володимир Бичак. Слава Ісусу Христу, Отче! Слава навіки Богу! Дякую вам, що ви сьогодні прийшли в нашу студію. Сьогодні важкий для України час, для України і українців. Ніхто не може залишитись осторонь тих подій, які відбуваються. Війна так чи інакше торкнулася кожного з нас. Священнослужителі в цей такий трагічний, можна сказати, час випробувань для всіх нас стверджують, що велику силу має молитва. Я знаю, що віднедавна у вашому храмі запровадили цілодобове читання псалтиря. Ну, я хочу, щоб ви трошки детальніше розповіли про це і свою думку з цього приводу сказали. Перш за все, вітаю всіх глядачів нашого каналу і вітаю ваш канал з тим, що ми наближаємося до такого великого періоду в житті людини, як Великий Піст. І безумовно, це питання, яке ви сьогодні задаєте відносно цих подій, які зараз у нас в державі відбуваються, це якраз той час, коли ми всі повинні зрозуміти багато духовних істин. В нашому храмі розпочато читання псалтиря цілодобового, який ще називається, як в монастирях його іноді називають, неосипаємий псалтир. З давніх давен церква застосовувала читання псалтиря в різних потребах людського життя, в різних. Псалтир дано Господом для псалмопівця Давида, який описував стан свого життя, починаючи від покаяння і закінчуючи якимись здобутками, перемогами і іншими духовними і тілесними речами в житті. І тому ми зараз з благословіння нашого владики Павла розпочали це читання псалтиря, щоб в нашій державі припинився вогонь, щоб припинилася ворожнеча між людьми, щоб зупинився цей братоненависницький дух, який приходить до нас тільки від диявола, бо тільки диявол хоче, щоб між людьми була війна, оскільки наші відомі письменники, такі як Достоєвський, писали в свій час, що між Богом і дияволом йде війна, і поле цієї битви – людські серця. І ці війни, які стаються в нашому житті, вони стаються тільки із-за духовних проблем. Тільки із-за духовних проблем. Сьогодні багато священників, архієреїв наводять якісь фізичні предметні речі і вказують на якісь там політичні аспекти, олігархічні і так далі, і так далі, шукаючи в комусь якусь провину. З одної сторони хтось не прав, з іншої сторони хтось не прав. Але війна траплялася завжди в історії нашого людського життя тільки по духовних причинах. Завжди люди купають і шукають причину в чомусь фізичному, тілесному, земному. Але в першу чергу треба шукати причину війни глибше, духовніше. Не секрет, що Донецька та Луганська області – це області, які 18 років підряд посідали перше місце в Україні за кількістю абортів. Не секрет, що ці області займали перше місце по кількості злочинів, вбивств, грабежів і всяких розбоїв. Тобто Господь терпить. Він дає одному поколінню виправити своє земне життя, прийти до Бога, покаятися, змінити щось в своєму житті на користь і в нагороду для Бога. А коли це покоління не приносить плоду,
то тоді Господь очищає цю землю. Пам'ятаєте притча про злочинних виноградарів зі Святого Євангелія? Коли господар виноградника посилав слуг своїх і дав їм виноградник, вони прийшли, не давали винограду, плоду з виноградника, потім послав одних слуг, вони їх побивали, других побивали, третіх, а потім послав свого сина, якого також вбили, бо захотіли заволодіти майном. І в кінці притчі Господь питає людей, що зробить господар цього виноградника з тими злочинними виноградарями. Та безумовно, що забере від них виноградник, а тих своїх слуг накаже і віддасть виноградник в руки других людей. От десь, напевно, це саме сьогодні відбувається на теренах Донбасу. Оскільки ті всі люди, які вже повиїжджали, хто куди, хто в Росію, хто в глибинку України, десь сюди ближче до нас, до Заходу, вони покидають свої землі. І, напевно, що вже в більшій мірі, я хочу сказати, що немає бажання в більшої половини людей вертатися назад, оскільки зараз все розрушено там. І поки все звести назад, поки все реставрувати, потрібно буде не один рік, не одне десятиліття, щоб поставити все, як було на місце, і зробити в цьому краї нарешті якусь таку, знаєте, духовну погоду, духовну атмосферу, яка би дала можливість людям жити по-новому, жити по якомусь такому кращому житті, щоб люди змінилися не тільки тілесно, але й духовно. Отже, але через конфлікт на Донбасі потерпає вся Україна, і в тому числі і Західна, де люди більш духовні, набагато духовніші, ніж на Сході. Я з вами погоджуюся, що терпить не тільки частина маленька України, Схід, але й терпить вся держава, і особливо терпимо ми, жителі Західної України, оскільки наші бійці, наші воїни, наше козацтво, наш цвіт, найкращі молоді люди йдуть і гинуть в цій війні і жертвують своїм життям, полягаючи на полі бою. Але це також духовна проблема. В чому ця духовна проблема заключається? Ви знаєте, мене завжди обурювало у нашому народі декілька таких від'ємних речей, які до останнього часу були, є і, напевно, ще довго будуть. Перша річ полягає в тому, що ми, отак от історія наша така цікава, і ми завжди, вивчаючи історію, напевно, більше знаємо мінусів, чим плюсів. Напевно, більше приділяємо уваги якимось від'ємним речам, особливо шукаючи наших ворогів, які зі всіх сторін нас оточували, які зі всіх сторін хотіли розірвати нашу державу, хотіли розірвати нашу церкву православну і хотіли знищити наш народ в цілому. Тому що з одної сторони були росіяни, з другої сторони були австро-угорці, потім поляки, потім ще хтось. Чому постійно точилася війна то з одної сторони, то з другої сторони? І потім навпаки. А тому що, знаєте, у нас отак от, коли людина приходить в церкву, і коли вона якийсь державний діяч, чи, наприклад, якийсь там благодійник, чи жертводавець, ми завжди, священники, про викладку людину похвалити. Знаєте? І от в цій хвальбі, якби хвалячи людину, ми визначали її патріотизм. Людина десь, знаєте, десь отак от, якби тілесно росла, ставала гордою, і потім
через оцю гординю ті, хто були такими, знаєте, передовими патріотами в церкві, вони десь потім і стали першими боягузами, коли приходили вороги, і вони відходили, і потім всього боялися і тікали. А тепер так виходить, що тут йде війна, а з одної сторони напав ворог, людей немає, місцевих жителів Донбасу і Луганщини, а їдуть люди зі всієї України, особливо Західної, і якби ми нас зіштовхнули лобами, і стоїть питання, чому одні гинуть, а другі тікають, але повернемося назад в історію і запитаємо перш за все себе, запитаємо своїх батьків. А чи простили наші батьки отим колишнім комуністам, більшовикам, які нищили наших дідів, прадідів тут, на наших галицьких землях, в тюрмах, коли вони їх вбивали в якихось концтаборах? А чи простили ми їм, і чи вони простили нам? Треба було простити. Якщо ми християни, то ми змушені простити один одному. Тому що християнська релігія вчить нас завжди все всім прощати. Ми забуваємо про цінності християнські. Ми відходимо від Бога тільки через те, що ми не знаємо Святого Писання. Ми інколи забуваємо про це. Ворог духовний завжди є. Не тільки ворог політичний, державний, чи якийсь ворог фізичний, є ворог духовний, який нищить тих людей, котрі стають вище від них на рівень якийсь певний духовний до Бога. І через те, коли людина стає трошки вище до Бога, ближче до Бога, ворог духовний, який нижчий від нас, він не дає нам далі йти по житті і більше досягати якихось духовних звершень і благих речей. От подивіться, скільки в нас церков в кожному селі, в кожному місті, а скільки церков на Донбасі чи на Луганщині. Подивіться, як люди ходять там в церкву, як ходять тут в церкву. Подивіться, за принципами духовних законів, як живе Донбас, як живе Галичина. Тобто ворог духовний, він не дає нам духовно йти вперед і духовно бути сильними, і духовно вміти прийняти їх. От я просто наведу простий, звичайний такий приклад. Я повернувся з Афону, і на Афоні відбулася така зустріч з одним монахом з Росії, який мене запитав, звідки я. Я йому сказав, що я приїхав з України, але він захотів запитатися конкретно, звідки я. Я йому сказав, що я з Тернополя. І він каже, так ти ж хунта бандерівська. Оце монах так і сказав. Я приїхав на святе місце поклонитися святині. І я православний. Я не можу бути хунтою бандерівською, тому що я, по-перше, християнин, а не політик. І я громадянин своєї держави православної, яку я люблю, за яку я приїхав помолитися, і за яку я приїхав просити Господа миру, спокою та припинення вогню. І сьогодні монахи є різні. Дійсно, недавно відбулася у нас розмова з одним архієреєм, і він мені каже, що сьогодні монахів хороших є дуже мало в світі. Тому що монахи більше приділяють уваги якимось фізичним, життєвим речам, чим молитві, чим єднанню з Богом. Бо монах, який питає, в якій ти церкві служиш, чи до якої ти церкви відносишся, а не запитує,
Чому ти приїхав на святе місце і чим я можу тобі допомогти? Які в тебе проблеми є в родині, чим би я тобі міг прислужитися як слуга Божий? Він не може бути монахом, бо монах – це людина, яка відірвана від нашого земного життя і яка повністю служить Богом, Богові всім своїм серцем, всією своєю душею, розумом своїм, своїми очима, руками і ногами. І тому війна, вона сьогодні охоплює не тільки наш світ людський, земний, але й десь і охоплює світ духовний, світ священичий. Ми допомагаємо сьогодні воїнам АТО, а з другої сторони інші священнослужителі Російської православної церкви благословляють ополченців йти воювати з бандерівцями чи з американцями, як вони там кажуть, я не знаю. Причини цієї війни є тільки духовні, а їх треба усувати, перш за все, починати з духовності. І коли нещодавно була зустріч державних владоможців з представниками церкви, коли я запропонував вийти на площі районних центрів, і щоб влада посприяла в тому, щоб об'єднати всі конфесії, зробити спільний молебен, якраз перед прощеною неділею попросити один в одного прощення, помолитися за російський народ, та й врешті і простити їм за те, що вони на нас пішли війною, то реагування не було ніякого. Ми прийшли, зустрілись, порозмовляли і розійшлися, і ні до чого не прийшли. Тобто влада сьогодні не реагує на духовні проблеми людства, на духовні проблеми людей, які є корінними, і якраз вони є тими першими проблемами, тому що якщо корінь гнилий, то яке може бути дерево? Воно не може давати плоду. А якщо на корінь ніхто не звертає уваги, то рано чи пізно дерево всохне, і воно поламається, і його спалять. Тобто все настільки між собою взаємопов'язане, що якщо всі ми будемо приліплятися до якихось матеріальних проблем більше, ніж до духовних, і на духовні будемо закривати очі і будемо говорити тим, хто ці проблеми бачить, що ви не туди лізете, чи вам не туди треба йти, і не на те треба звертати увагу, а на інші речі, то повірте мені, що от якраз без оцього не усипаємо псалтаря, без постійної молитви, ми ніколи не усунемо ніякої проблеми і не вирішимо всіх наших духовних питань цілої нашої держави. Тобто до вашого храму можна прийти в будь-який час доби і там постійно читають. У вас вистачає священників, щоб читають це робити? Не тільки священники, читають миряни, так? Читають люди з інших парафій. Приїжджають священники з інших парафій, навіть з інших єпархій, з інших областей. Це важливо якусь частину певну псалтиря, чи це не має значення, що читати? Скільки кому хватає духу, сили і читає. І хватає бажання, та людина читає, і коли в неї є стремління, бажання прислужити для України і прислужити для церкви і для людей, хоча би навіть тим маленьким поступком, малесеньким таким подвигом прийти, залишити домашні проблеми, залишити сім'ю, родину, залишити дітей, батьків, можливо, немічних, і почитати тих 10, 15, 30 хвилин того псалтиря неосипаємого, закласти ту молитву в корінь закінчення війни, от настільки нам Господь буде по вірі все давати. Уявіть собі, можливо, вашу таке починання підхоплять інші храми? Чи вже десь, знаєте, може хтось? Я тільки за це, і я тільки руками і ногами буду радий цьому, тому що це... Кажуть, що спільна молитва має дуже велику силу. Абсолютно. Якраз я про це і хотів сказати, що це спільна молитва, яка об'єднає весь народ і яка об'єднає всіх людей. Тому що, дивіться, нічого практично не змінилося від часу Другої світової війни до сьогоднішнього часу. Практично нічого. Люди
перед Другою світовою війною, особливо 39-40 рік, нещодавно також я спілкувався ж таки ще з одним монахом, який виходить з України, якому цього року буде 100 років, він родом з Полтавщини, і він мені розказував, що в 39-40 роках в храмах на Полтавщині, на сході України, можна було в неділю порахувати на пальцях однієї руки людей. А коли прийшла війна, і коли німецькі фашисти, окупанти почали бомбити села і містечка, то в неділю і в свято в церкві не було місця, де навіть і пташці поселитися. Тобто люди бігли в храм молитися. Їх не цікавило, чи впаде там міна, чи не впаде, чи впаде там якась зброя, чи не впаде, чи розрушить храм, чи не розрушить. Вони йшли на молитву, бо вони знали, що якщо вони будуть молитися, то Господь не допустить, щоб розбомбився храм і церква, в якій люди моляться. І з цього випливає простий звичайний висновок і так звана приказка, що поки грім не вдарить, людина не перехреститься. Тобто, поки не прийде якесь лихоліття, поки не прийде війна, біда, люди не будуть навертатися до Бога. Так, коли людині добре, то вона не дуже спішить до храму. Це вже, на жаль, така відома істина. Отже, ви згадали про Афон. Ви недавно звідти приїхали, ви вже там не один раз бували. Так. Мені дуже цікаво, як там на Афоні, тому що я знаю, що я як жінка ніколи туди не потраплю і там не буду, бо жінок туди не пускають. Так. Не знаю, чи на жаль, чи може добре, що так роблять. Розкажіть, якою була цьогорічна недавня ваша поїздка, що побачили, яке відчуття було, з чим приїхали? Ви знаєте, кожного разу, коли я їду на Афон, кожного разу я бачу прояв великої милості Божої. Я бачу кожного разу, що сила Божа є настільки великою і сильною, і настільки помічною, коли ти маєш щиру віру і маєш щире бажання і духовне натхнення попасти туди, куди ти хочеш, Господь тобі дасть, бо в Бога немає нічого неможливого. Кожного разу, коли їду на Афон, я безумовно, що дуже багато читаю молитв, молюся багато. Мені багато завжди приносять записочок на Афон різних, багато людей, різних людей. І ви їх всіх везете туди? І католики. Так, я всіх їх везу туди. Бувало таке, що і 1000 записок, і 2000 записок було навіть. Я віз. Пів сумки запхаю, так, і везу, знаєте. І їду туди, така сумка тяжка, особливо, коли йду в той монастир, там, де читають ці записочки цілий рік, кожного дня, зранку та ввечері монахи перечитують їх, моляться, то йду, здається, одні записки, карточки маленькі, і там кілька лахів своїх одежин, які я беру з собою. І от інколи йду в цей монастир, і така сумка важка, що здається, все, мені не хватить сил, щоб дійти до того монастиря. А тільки звільняю цю сумку від цих записок, але з монастиря там беру ладан якийсь або ще якісь там церковні такі речі на подарунок парафіянам, прихожанам, там рідним, близьким, знайомим. І начебто вони чаще, ніж ті записки, то після цього, коли я це залишаю в своїй сумці і поміщаю її туди, то сумка така враження, як листочок з дерева. Вони мають духовний тягар. І з тим всім... Люди своєю бідою так, йдуть. Так, оце коли ти тягнеш... Біда важка. Всі біди людські, коли ти за собою це несеш, але ти несеш не комусь, конкретному якійсь людині або якійсь особистості. Ти несеш їх Матінці Божій, ти несеш Богородиці, яка чекає на кожну людину, яка виглядає прохання кожної людини, бо вона хоче допомогти, вона пропонує, прийдіть до мене, я чекаю на вас.
Але Афон, він закритий для жінок, тому що з давніх давен, відколи нога Божої Матері прийшла на Афон, ігуменя гори Афонської, Пресвята Богородиця, діва, не допускала ні одної жінки на Афон. І лише один був випадок в історії, коли цариця грецька Феодора збудувала монастир Летопецький. Матінка Божа явилася їй і сказала, що я дякую тобі за жертву, яку ти принесла. Я дозволяю тобі ще тут побути один день, але це місце моє і тільки моє, і належить тільки мені. І тому більше ніхто з жінок не має права тут ступати. Були випадки трьохразові вже за історію, як свідчить нам статистика, факти, що три рази жінки під різним приводом намагалися перетнути Афон і ступити на землю афонську. Але тільки коли вони переступали на святу землю, вони зразу на місці помирали. Тобто обдурювати, обманювати Бога неможливо. Бога неможливо обдурити. І знаєте, ще хочу сказати, що цього разу дивовижно ми попали на гору, тому що по суходолу перетину Афону немає. Афон – це окремий острів Греції, до якого можна добратися тільки на кораблі, на паромі. І ми приїхали на грецьку землю, місто Уранопіль, яке є портовим містом, від якого паром відпливає до острова. І уявіть собі, перед тим 7 днів штормило море. Корабля не було. І люди, які поприїжджали з різних куточків землі, хтось за 5 тисяч кілометрів, хтось за 7 тисяч кілометрів, вони просиділи 7 днів в готелях і не попали на Афон. І розчаровані зі сльозами на очах вернулися назад. Тому що програма перебування на Афоні одної людини 6-7, максимум 8 днів. І вони приїхали, вернулися назад. І ми приїхали також, і була така, ну, не паромна погода, тільки можуть ходити, коли є шторм такий невеличкий, але він забороняє парому ходити. Приїжджають такі приватні лодки, катері, які беруть там максимум до 8 чоловік. І так сталося, що ми стояли на березі ще з одним рабом Божим у Христі, братом Глібом. Несподівано приплила лодка, але ми стояли годину, молилися. Молилися, просили Його Богородицю, щоб вона нам дозволила поїхати на острів Афон і бути на цій землі святій і побути в монастирях. І приїжджає лодка і забирає нас, і каже, що є ще якраз 3 місця. І якраз 3 нас чоловік стояли, і ми сіли і поїхали. І після цього знову ще більший почався шторм. Шторм був 6 днів. І знову ж виникло питання, чи вернемося ми назад, бо в нас квитки на літак. Чи зможемо ми добратися до України? Тому що нам треба приїхати ще в Уранопіль паромом, із Уранополя приїхати в Салоніки 3 години машиною. Тобто знову хвилювання. Тобто знову диявол, ворог людського роду, найвиявив нам сумніви, думки про те, що ми не встигнемо і що ми нічого не зробимо. І тут, коли нам прийшов день від'їзду, зранку величезний шторм, на Афоні впав сніг, за 7 років перший раз впав сніг, монахи побачили за 7 років перший раз сніг, дощило, погода була дуже холодною. І день від'їзду, знову ж півдня штормить море. Ми знову ж почали молитися, почали просити монахів про молитву. І уявіть собі, що до першої години шторм закінчується, в першій годині виглядає сонечко, море втихомирюється. І пускають паром, і ми допливаємо до Уранополя і від'їжджаємо в Салоніки до аеропорту, і так
відлітаємо до України. Тобто все по вірі Господь дає. І коли ти віриш, коли ти їдеш, розуміючи, що тобі не треба матеріальних благ, розумієш, що тобі не треба просити в Бога здоров'я, щастя, достатку. Бо Господь сам знає, що тобі цього треба. Господь знає, що тобі треба допомогти. Господь знає, що у тебе проблеми на роботі, в сім'ї. Бога цього просити не потрібно. Ми повинні просити Бога позбавитися таких духовних від'ємних рис, як зависть, як гордість, як тщеславие, як прелість духовна, прелість, так? Як зазнайство і так далі, і так далі. Тобто це ті духовні речі, які дають можливість нам бути терплячими. Бо найвищий корінь блаженства, коли людина вміє бути терпеливою, коли вона пізнає дар терпіння. Бо терпіння – це найвища ознака мудрості, терпіння – це найвища ознака смирення, терпіння – це найвища ознака покори, і терпіння – це найвищий дух сокрушенного серця. Коли ти в терпінні пізнаєш світ таким, яким хоче тебе Господь зробити для себе, щоб ти осягнув Небесне Царство. Отже, Володимире, я знаю, що на фоні деякі монахи мають дар передбачати певні речі. Ну, я не знаю, як там вони живуть. Вони мають можливість спілкуватися зі світом, дізнаватися про новини, про те, що відбувається у світі. Ну, в наш час, в принципі, розвинутих всіх інформаційних технологій, я думаю, що ну, мені просто цікаво, як там. Вони цим користуються, чи їм цього не потрібно? Пані Лариса, дорога моя, ми з вами живемо в матеріальному житті, в земному житті, коли перед нами всі спокуси цього світу. Ми з ними боремося і намагаємося шукати засоби для того, щоб гріх не заходив в нашу душу настільки глибоко, як іноді отрута заходить після укусу змії в серце. І коли ми получаємо укус змії, ми зразу ж підвергаємо себе причині того, що можемо в будь-яку хвилиночку, секундочку померти. А монахи, які живуть в монастирі, це люди, які інколи не розуміють людей земних, інколи сміються з наших поступків, з наших слів. Тому що вони не знають, що таке телевізор. Вони не знають, що таке телебачення, що таке інтернет. Вони не знають, деякі монахи, що таке світло. Тому що вони живуть при запалених свічах все своє життя. От ви говорите про людей, які є обрані для цього світу. Тому що Господь сказав в Євангелії від Матвія, 24 розділ, що тільки завдяки обранцям моїм зупиниться гнів мій і кара моя на народ, коли повстане народ на народ, а царство на царство, і коли люди почують про воєнні чутки або про війни. І тільки завдяки обраним людям, яких Господь обирає для людства, щоб їх показати як світила, як вогні, які ніколи не загаснуть. Не тільки, коли вони будуть жити тут живими, але і після своєї смерті тілесної, вони стануть святими. Завдяки таким людям тримається світ в Божих руках, і Господь його прощає, і Господь дає цьому світові і народам, і країнам прощення, і вгамовує людей, і врозумляє, просвітлює їх. Так, через війни, через біди, через нещастя народ єднається в спільну сім'ю, в спільну родину, в спільну таку громаду, яка потім стає дуже сильною в очах Божих.
І цього Господь від нас сьогодні найбільше чекає і хоче. Монахи, вони багато знають, багато розуміють, вони багато мають дарів, якими їх Господь нагороджує для прозорливості, для того, щоб підказати людям, що треба робити, а що не треба робити. Ви мали можливість спілкуватися з такими обраними цього монахами? Разу не було можливості такої. Ця можливість була раніше, ще 3 роки тому назад, коли всіх цих подій сьогодні, що в державі не відбувається, ще 3 роки тому назад їх не було. Але я вже тоді знав, що буде війна? Зустрічі з тим старцем, що через 3 роки у нас розпочнуться військові дії. 3 роки тому назад я вже знав, що Греція піде на об'єднання з Росією і утворить так званий такий грецько-російський православний союз. І потім з тим союзом почне воювати з усім світом. Але це події майбутнього часу, які нас ще чекають. Тому що не секрет, що вже пророцтво афонських старців є в інтернеті. Люди багато вже читають, люди приходять, запитують мене, мої духовні діти, духовні мої чада запитують, чи це так, отче, і що ви скажете на це, чи ви щось знаєте більше, чи ви щось знаєте менше, чи були ви з тим старцем, про якого описують люди в інтернет всяких ресурсах і в інтернетних сайтах, там, де є пророцтва афонських старців чи старця. Звичайно, що я кажу, що все на все воля Божа, тому що ніхто не може знати Божої волі. Ніхто не може знати, коли відбудеться пришестя Христове, крім Отця Небесного. Ну, але коли, наприклад, почнеться чи закінчиться війна, можливо, хтось і може знати. Ну, не скажу знати достеменно, але хоча б якось передрікти, чи як це слово таке підібрати. Ви знаєте, 3 роки тому назад, коли я був на Афоні, і коли я мав можливість розмовляти з одним старцем, він сповістив мені про те, що тільки коли у вас в державі появляться видача біометричних паспортів, тоді зразу у вас появиться війна. Я думав, що монах жартує, і мені було смішно, чесно кажучи. Я приховував цей сміх, не знав, як виразити свої почуття, і я уважно слухав, просто щоб запам'ятати кожне слово його. А потім після тої розмови робив собі якісь висновки, аналізи і думки. Багато чого іншого мені старий сказав, про що я зараз не можу говорити, але старець сказав, що військові дії в нас будуть продовжуватися не один день, не один місяць і навіть не один рік. І тому ми повинні зараз з вами не тільки бути готовими до військового стану чи до війни, а ми повинні не лякатися, не боятися війни. Чому? Тому що та людина, яка перебуває з Богом в повному єднанні, яка приймає часто таїнства сповіді, причастя, та людина, яка постійно молиться і читає молитву Ісусу, не перестаючи, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помили мене грішного, грішно, цю людину ніколи не будуть брати ні кулі, ні вогонь, ні меч, ні голод, ні холод, ніякі вороги видимі, невидимі її не візьмуть, тому що вона буде постійно з Богом. І Господь каже, що хто витерпить все до кінця, буде спасений. І Євангелій від Матвія, якраз той самий 24 розділ, коли його ученики на Елеонській горі запитали: «Господи, скажи нам, як це все відбудеться?» То Господь про це розказав, що будуть війни, чутки про війни, будуть землетруси, будуть повені, буде голод і холод, піде син на батька, а дочка на матір, піде народ на народ, а царство на царство. І все це побачите, бо все це будуть робити заради імені мого, заради слави моєї.
Все це будуть робити люди один одним для того, щоб знищити Церкву Христову, для того, щоб знищити Бога на землі, тому що війну розпочне диявол. Хто сьогодні воює, подивіться на стороні сепаратистів, бойовиків. Це люди, які, в яких кримінальне минуле, які ви повиходили з в'язниць, не покаявшись, і заявляють про якісь там автономні республіки, про якісь там про якусь федерацію і інше, і інше, і інше. Люди, які не мають освіт ніяких, люди, які далекі від розуміння політичної ситуації в світі і в цілому в нашій державі. Це люди, які не хочуть припиняти вогонь і не хочуть домовлятися про конкретні речі, якщо вони хочуть якісь окремі держави чи якісь окремі автономні області, то є для цього стіл переговорів. Є для цього компромісні речі, які можна сісти і про які можна домовитися. Якщо не можна домовитися в Донецьку чи в Луганську, чи навіть в Києві, то можна домовитися в Мінську. Чи... Видно, що і в Мінську не можна. Ну, бачите, я думаю, що... Мабуть, це не від міста залежить, в якому домовляються, а від волі від політичної чи якихось від тих людей, які, людей, які домовляються. Яких є бажання і хотіння зупинити вбивства невинних людей, які ні в чому не винні помирають, гинуть. І ми шукаємо відповіді на запитання, тому що зараз більше запитань, чим відповідей. І я би хотів так сказати, що прикро, коли люди, я розумію, що люди бояться, тікають за кордон, переховуються десь в інших країнах, їдуть в інші області і так далі, і так далі. Особливо це стосується чоловіків, що по відношенню до мобілізації. Але я хотів сказати, що ми повинні перш за все об'єднувати себе зараз молитовно. Ми повинні себе настільки об'єднувати духом молитви, щоб робити якісь спільні молебні, закликати парафії, церкви в районах, по містах, по селах і молитися за Україну. Молитися, тому що без молитви ми ніколи не подолаємо найбільшого ворога – диявола. Ну, остання надія на Бога. Як вже більше немає на кого надіятися, то на ви кого знаєте, ж будемо остання, звичайно, надія є на Бога і тільки на Бога, бо, як Господь казав, не надійтеся на князів і на синів людських, бо в них нема спасіння. Але якщо Господь попускає нам війну, і попускає нам ворожнечу, і вогонь, і братоненависництво, і братовбивство, значить, це його воля є. І, значить, Господь робить очищення дуже велике. Не можна бути так, що от, я другу притчу наводжу зі Святого Євангелія, коли слуги прийшли до господаря, і господар каже, що бачите, оця земля, на якій я посіяв пшеницю. І коли пшениця почала рости, він показав їм цю землю і почав пишатися тим, що він посадив пшеницю на землі. І коли пшениця виросла, тут же зразу з пшеницею виріс терен. І слуги приходять до нього і кажуть, господарю, хто ж це зробив? А він каже, людина ворог це зробила. А слуги кажуть, то давай ми підемо, повириваємо терен і залишимо пшеницю рости самою. Але господар каже, ні, залиште, щоб і це росло. А коли прийде час жнив, отоді я пшеницю зберу і поставлю в клуні свої, а терен кину у вогонь, де буде плач і скрегіт зубів. Тобто Господь дає відбутися всьому і правді, і неправді. Неправда, брехня, вона жива. І ми з нею боремося
але вона порахована. А правда вічна, бо за нею Христос. Тому, коли Господь дає можливість бути правді і неправді, ми повинні подивитися, який буде кінець, який буде час жнив. А кінець, він завжди буде після того, як буде початок. Бо коли є початок, то завжди кінець мусить бути. І надія тільки на Всевишнього, бо Господь допускає, Господь по волі своїй дає відбутися, але і Господь дає завершення. Ми знаємо початок Другої світової війни, чому воно відбулося. І ми бачили, які були наслідки закінчення Другої світової війни. Війна тривала довго, війна тривала 6 років, а можливо навіть і ще більше тривала, тому що після війни фізичної також потім була війна ще духовна. Бо оцих 30 років при владі комуністів, коли був голод і холод, коли людей морили виснажливою працею і платили копійки за їхній труд і за їхню працю, а люди під час комуністичної тої навали і того ленінського тиску відійшли від Бога, люди почали звертатися до ворожок, до екстрасенсів всяких. Я вам скажу просто таку брудну статистику, щоб ви орієнтувалися. На теренах Черкаської і Полтавської області в період з 1921 по 1934 роки була найбільша кількість відьм, ворожок, колдунів всяких на всю Україну. І якраз оці області, 21-й, 23-й і потім 32-й, 33-й роки, найбільше ці області постраждали від голоду. Там найбільше загинуло людей від голоду. Чому? Я вам скажу чому. Тому що люди йшли до тих колдунів і ворожок, які себе називали екстрасенсами, якимись неординарними людьми, і несли їм продукти, хліб, бо вони від них цього вимагали. І через те, що вони давали нечистим людям ці речі, потім самі ж вмирали з голоду, тому що вони давали це не на Божу славу, не на церкву, не на храм Божий, а давали людям, які продавали свої душі дияволу. Ось причини духовні, які сьогодні сигналізують нам, на що треба дивитися увагу. А тут війна йде, а ми в своїй державі дозволяємо з'їжджатися всяким екстрасенсам з різних країн світу і в центрі нашої держави в Києві проводити якісь ритуали. Неодноразово люди дивляться битву екстрасенсів, якісь містичні історії на каналах різних наших українських. Стоїть питання, для чого це людям і навіщо це їм це дивитися, оцей такий, скажімо так, бред і оцю чорноту, яка зовсім не потрібна для духовного життя, для спасіння нашої душі. А для того, щоб диявол затуманював очі людині, для того, щоб диявол навіював страх в серці людини, для того, щоб людина переставала молитися, а більше звертало уваги в телебачення, в якісь розпусні фільми, в якісь розпусні передачі. Тому що диявол не хоче, щоб людина молилася. Диявол хоче, щоб людина жила, і щоб вона була багата, щоб вона не мала проблем. Диявол хоче, щоб людина не зверталася до Бога. Бо коли людина звертається коли до Бога? Коли в неї проблеми, коли в неї хвороби, коли вона страждання має, випробування, бо тоді всі біжать до Бога, бо вже остання надія, кажете, ви тільки на Бога. І так воно є. Отже, я знаю, що дуже багато людей в Тернополі, хто знає вас, то надіються на вас. Подейкують, що ви багатьом людям допомогли, і у вас є певні такі здібності цілителя. Якщо це так, то підтвердіть цю інформацію, якщо це так. І якщо це так, то коли ви відчули, що ви можете якось певним чином так допомагати людям? Ви знаєте, я неодноразово даю відповідь на це запитання. Не тільки вам, але й іншим людям, що я не зцілюю людей.
Я взагалі не розумію навіть деколи, про що люди говорять, тому що я неодноразово, а іноді по кілька разів на день, коли люди приходять в церкву, де я служу, і коли вони запитують, чи є отець Володимир, я завжди їм говорю, що його нема. Хто ще вас не знає обличчя, так? Так. Чому? Тому що людина приходить в церкву, зразу ж запитує, де священник, не перехрестившись, не прийшовши до ікони, до тетраподу, до ікон, не поцілувавши, а запитує зразу, де священник. Тобто їх не цікавить благодатне зцілення від Бога, яке йде, яке Господь дає. Бо Господь – головний лікар і цілитель. А людину цікавить особистість. Оце біда. Я під будь-яким предлогом і під будь-яким кутом завжди стараюся уникати слави. Я боюся цього. Я не хочу, щоб люди робили з мене предмет окультизму. Тому що це дуже великий гріх, і це таке кощунство, за яке буду відповідати я і ті всі люди, які роблять з мене ідола чи якогось, як ви кажете, цілителя. Я не зцілюю людей. Віра їх зцілює. Я роблю тільки ті речі, оті духовні, стереотипні і архаїчні речі, які були, є і будуть постулатами Святої Церкви Христової на землі, які робили до нас святі угодники Божі, священники, праведники, які жили до нашого часу, які передали нам наукою, навчанням, ще семінарським життям, академічним життям і так далі, і так далі. Дуже люди часто приходять з такими, якими, знаєте, новими словами і кажуть там «відчитайте», «відмоліть», або відрубіть, ще, знаєте, є такі от в дужках, в лапках слова, які для мене просто стають цікавими, дивними. Тоді я таких людей не то, що від себе відсторонюю, а я їх просто виганяю з церкви. Умовно кажучи, виганяю. Чому? Тому що вони приходять в церкву для того, щоб якби десь в такому форматі, як до ворожки, чи до якоїсь бабки, чи до якоїсь знахара, чи ще до чогось в такому роді. Зцілює людину перш за все віра. І тільки віра. Священник, він є інструмент. І розумієте, я завжди отак пояснюю людині, щоб людина усвідомлювала, що шпателем паркет не ставлять. І пензликом розтвор не кладуть. Якщо священник відчуває своє призначення в тому, що він має дар проповідувати, нехай проповідує. І через нього люди будуть приходити до Бога і каятися. Якщо священник має дар терпеливості, хай терпінням своє показує дар перепливості і іншим, і через нього люди будуть також спасатися. Якщо священник має дар лікування, духовного лікування через молитву, головна його ціль, щоб через хворобу людина спасалася, спасала душу свою. От в чому головна ціль. А коли людина процес спасіння перетворює в процес умертвіння, тоді через відсутність віри вона гине. Гине прикро, що не тільки спочатку духовно, а потім гине тілесно. І дуже багато людей, які приходять і надіються на священників, отримують розчарування. І потім через відсутність віри, через те, що немає навіть такого маленького, знаєте, гірчичного зерна в серці, людина просто помирає. І є багато розчарувань. Тому що не можна так сказати, що всі люди приходять і всі, знаєте, стають зразу здоровими і всіх вирішуються всі проблеми. Тому що
багато є людей таких, які на рівні душі мають очі, мають вуха, але не розуміють, що ти від них хочеш. І моя задача, перш за все, щоб людина пролікувала душу свою, щоб вона покаялася, щоб вона запричастилася, щоб вона зрозуміла, що таке сповідь причастя, щоб вона розуміла, що таке духовна сповідь. Бо дуже часто сьогодні люди приходять до сповіді, до причастя просто так, як до їжі, да, як до цукерочки якоїсь. Вони не читають ні канонів, ні правил, ні, ніякого послідування. Вони не постять, а роблять таїнства як обряд, як суха традиція і якийсь простий церковний звичай. От за що саме найбільше болить душа і болить серце. Тому моя задача, мій духовний принцип, через який я проходжу в житті і до якого я прийшов через певні свої особисті життєві проблеми, труднощі і Божі випробування, які для мене Господь дав, і складаючи свої особисті обітниці через здоров'я моєї матері, як я вже говорив це неодноразово, я прийшов до того, що Господь показав мені те, що я маю бути чимось більше, чим священником, чимось більше, як навіть проводарем духовним, як пастирем, а напевно ще й лікувати ту душу. Я ніколи не лікую ніякого людського тіла, тому що я не маю якоїсь академічної медичної освіти, бо це завдання кожного лікаря. І я завжди посилаю людей, якщо є тілесна недуга, звернутися в першу чергу до лікаря, в якого є академічна освіта, в якого є інтернатура, і в якого є бездоганна практика лікування тіла. А ви лікуєте душу. А священник лікує душу, розумієте? І деколи, пані Ларисо, є такі моменти, коли людина, пролікувавши душу, їй вже не треба йти до лікаря. Лікувати тіло. Деколи своїми думками, які вона правильно застосовує і правильно викладає, і правильно розуміє священника, що священник в неї хоче, вона може сама себе пролічити більше, чим її лікар пролічив в лікарні. Але це світ духовний, світ, до якого треба прийти людині. І на чому я саме хочу найбільше акцентувати завжди увагу, це на тому, що сьогодні люди, особливо наші люди, наші тернополяни, наші галичани врешті, вони живуть таким простим, звичайним принципом, що от прийшов до церкви в неділю, помолився, відзначився, що я прийшов до церкви, сусідам показав, рідним, близьким, там, знайомим, вийшов з церкви, переговорив там щось і пішов собі далі, і нічого не змінилося. А приходить час сповіді, хтось в загальну біжить, там, священник зачитує гріхи, потім людина приходить, каєшся, каєшся, відпускаєш, каєшся, каєшся, відпускаєш. А людина помиляється в своєму духовному житті тільки через те, що вона не має духівника в житті, що в неї нема духовного наставника. Є така ікона на Афоні, коли духівник сповідає людину, і з одної сторони стоять такі страшні біси з рогами, з зубами такими іклами, з такими кігтями на руках і на ногах. А з другої сторони, ангел-охоронитель посилає таке сонячне проміння і тепло, і тут стоїть Господь. І внизу написано. Два найбільших друга людини – це духівник і ангел-охоронитель, які ведуть її до Царства Небесного. Тобто, дві речі духовні, які є душеспасаючими, і які є як два крила, як дві руки, як дві ноги, це духівник і ангел-охоронитель, до якого людина повинна молитися кожен день, читаючи канон, наприклад, чи акафіст, які виводять тебе з будь-якого стану, стану хвороби, стану духовної депресії, стану духовного запустіння і так далі, і так далі.
А люди помиляються, люди не хочуть, люди не чують, не розуміють, не відчувають те, що духівник, він являється твоїм мостиком, який переводить тебе з світу земного, в світ духовний, з світу фізичного у світ Божий, де тебе чекає Господь. І через те, коли немає довіри до священника, людина не може повірити Богу. І коли ти хоча б одній людині можеш довірити все, що є в твоєму житті, свої особисті клопоти, справи, свої якісь інтимні справи, тоді ти не можеш повірити Богові настільки, щоб по твоїй вірі Господь міг робити тобою чудеса і знаки в твоєму житті. Дякую, отче Володимир. Я сподіваюся, що сьогодні ви, напевно, стали духівником тих людей, які нас дивилися і слухали. Дякую, отче Володимире. Нагадаю всім, хто сьогодні нас дивився, що у нашій студії був настоятель церкви Матері Божої Скоропослушниці Української Православної Церкви Київського Патріархату, отець Володимир Бичака. Розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. «22 лютого – це ж прощена неділя, так? Так. Якраз я би хотіла все-таки, це дуже знаково, як на мене, так вийшло. Ми так не планували, але так вийшло. Я би хотіла, щоб ви, як священник, допомогли їм, можливо, простити один одного у цей день. Дуже дякую вам за це таке сердечне звертання і за цю таку духовну і за таку душевну просьбу. І сьогодні я хочу звернутися до кожної людини, до кожного християнина. Я хочу побажати нашим всім у Христі християнам, боголюбивим, богобоязливим християнам, віруючим людям, нема різниці, яких конфесій, знайти собі сили простити собі всім. І коли ви це зробите в прощену неділю, то Господь простить і вам.